Друзі, привіт! Листопад добігає кінця, плавно осінь переходить в зиму і температура на вулиці так само. Уже нулі бувають час від часу, навіть легесенький мінус на вулиці, а я все ще намагаюсь рибалити на фідер. Сьогодні я на міському водосховищі, озеро Басів Кут. На годиннику у нас 11:50. Я вже зробив 3 закида, з них, точніше 2 навіть закида, з них перша клювака, перша риба і друга клювака, але не реалізував, тому що хотів вімкнути камеру, бо ще не все налаштував. І провтикав. Але результат уже є. Погодка, звичайно, не тішить. Моросило, потім почався дощик. Що доводить те, що синоптикам вірити не можна, тому що всі 4 мої додатки з погодою передавали дощ не раніше першої, а то й другої дня. Притому до того показувало лише 20% всюди, не більше. Але прийшов такий нормальний дощик, зараз вже, слава Богу, трошки менше покапає. Але я встиг, як бачите, промокнути. Ось. Рибачу я на одне водилище, тому що, як показала риболовля минулого місяця, коли я в кінці жовтня, на початку листопада рибалив на 2 палки, то мені це навпаки заважало, тому що плюс-мінус був кльов і я не міг слідкувати за 2 палками. В результаті я ловив фактично на одну, а на другу були одні нереалізовані клюваки. Я зараз на тому ж місці, тому що часу не так було багато, це була абсолютно спонтанна риболовля, я просто встав, пішов, їхав в магазин та й все. Але в цілому я, щоб не витрачати час, тому що темніє зараз доволі швидко, плюс після обіду передавали дощ. Я, в принципі, і вирішив просто не гаяти часу, взяти на те саме місце. У мене стояли кліпси, я їх не знімав, тому кинув грузиком 1 раз, перевірив, чи все ок там, чи нічого не помінялось. І почав ловити. Тобто я кинув для старту 5 годівничок закормочних середніх, престоновських. Ось таких. Чітко прицільно в одну точку, щоб не збивати. А далі малесенькими годівничками 30-грамовими, щоб максимально мало корму вміщалось. Кормлю. Інтервала я поки ніякого не триваю, дивлюсь по клюваках, в цілому намагаюся довго не чекати, 2-3, може 4 хвилини, не більше. Ось. Єдине, що поки там налаштовував камеру і так далі, то там я довше чекав, бігав, але я бачив, що клюваки були там на 2-й хвилині буквально. Ось, клюваки в мене на мотиліка, більше я поки нічого не пробую. Хоча я поїхав в магазин, купив мотиля, пінку, париша, тому в принципі весь комплект є. Прикормка в мене лишалась з минулого разу, я її встав, розморозив, перебив через сито, спершу 4 мм, потім 2, щоб максимально всі крупні часточки виключити. І в мене зараз така темна, максимально дрібна, сипуча консистенція. Ось трішки намокла, правда. В колір дна. Тобто вона не зовсім чорна, така з відтінком зеленуватого. Щось пряне, як пряне, коріандр, ось такого плану по смаку. Тобто я старався щось теж вибрати нейтральне, як і минулого разу, воно дало ефект, без всяких аром. Опа, клювака. Поки я говорив, це у нас на 3-й хвилині. Не знаю, чи я поспішив чи ні, зараз подивимося. Бо не відчуваю, що щось б'ється. Але тим не менш, по суті, 3-й закид, 3-я клювака. Риби нема, але активність риби є і це не може не радувати. Минулого разу я точку все ж вибрав добре. Це ближня дистанція. Тобто 30 обертів
моєї кутушки. Це десь приблизно метрів, 25, певно, може навіть 23, тобто недалеко. От. Це перед ближньою бровочкою. Не зразу на виході, чуть далі. От. Дно абсолютно рівне, тобто там нічого не постукає. Нема ні ракушнячку, нічого, просто звичайне рівне дно. Твердячок. Не хотіли, звичайно, в таку погоду рибалити, але щоб зняти гарне відео, показати вам взагалі, що зараз робиться з рибою, з активністю, все ж вирішив таки поїхати. Сподіваюсь, ви як мінімум мені віддячите і просто зараз поставите на паузу і підпишетесь на мій канал. А якщо не важко, то ще й поставити лайк і коментар, тому що мені треба якась, знаєте, від вас активність, якийсь фідбек, щоб я розумів, що не дарма я їжджу, тому що, крім того, що це просто мій досвід рибалити в несезон і тримати форму, це ще й корисний контент для вас. Або принаймні цікавий, тому що зараз контенту буде менше, вже багато хто взагалі закрив сезон. А я поки ще рибалю. Скажімо так, поки нема льоду, буду рибалити, навіть якщо буде сніг. Але повірте, це не дуже просто, реально холодно. Я от не так давно сижу, по суті, я не знаю, хвилин 15 там максимум. У мене вже руки тако трошки примерзли. Водичка дуже холодна, руки доводиться постійно мити, я весь вже намок. Ось така, в принципі, і є рибалка восени, майже взимку. Але побачимо, що сьогодні буде. Я, звичайно, довго рибалити не буду. Мене якби на годинки 3 хватило, тому що все ж таки реально мені вже холодно. Мене не може не тішити, що 4-й закид і знову 4-та клювака. Не дуже поки видно, скажімо, така в міру обережна. Можливе діло в тому, що в мене довгий повідець, тому що я, як завжди, зі старту там метровий повідець почепив, можливо, навіть 1,10 м. Я гадаю, що треба буде вкоротити, адже перша рибка в мене була в заглот, треба було екстрактором діставати. Побачимо зараз. Якщо буде кілька нереалізованих, то вкорочую повідець, побачимо. До речі, про сам повідець. Рибачу я на 0,1 від гуру. Вони зазвичай йдуть трошки товстіші, але тим не менш це 0,1. Гачок малесенький, тобто 14 розмір. Здається, який ж то в мене гачок, я вам зараз скажу. Preston N10, здається. Такий класичний, симетричний, просто такий гачок, не загнутий, нічого. Дуже дрібненький. В принципі, щоб якраз там 2-3 мотилика спокійно могло проколотись. Зараз подивимося, чи є рибка, тому що рибка є. Бачите, все ж таки довгий повідець. Плюс в мене там ще короткий фідергамчик, десь сантиметрів з 10-12. І скрадує трішки покльовку, тому що я не дуже зрозумів, що риба сидить. Хоча в мене монтаж ковзуючий. Ще одна пліточка є. Це вже гарніша. Зараз подивимося, куди вона взяла. Ні, ця гарненько взяла за низ губи, значить не потрібно, я гадаю, повідець вкорочувати, тому що це ідеально. Взяло на 3 мотилика, тому, в принципі, зараз робимо те саме. І все. Взяло на десь 3-й хвилині приблизно. Так що, як бачите, вода холодна, на вулиці вже нулі, а рибка все ще клює. І я вам скажу, навіть часом краще, ніж літом і весною. Можливо, ще діло в точці правильній, звичайно.
і тактиці самій. А з тактикою, в принципі, все максимально просто. Рибу зараз головне не перекормити, тому стартовий закорм невеликий, і то максимально точно, щоб його не розмазувати, можна взагалі без стартового дати можливо кілька годівничок, точно таких, якими будеш ловити. Ось покажу вам, до речі, годівничку, бачите, невелика порівняно з рукою. І відразу монтажик, щоб потім не показувати. Монтажик класичний, ковзуючий, тобто тут у нас іде бусинка разом з вертляшком і засібкою. От такий. Це від фірми Brave. Потім петля в петлю у нас тут готовий фідергамчик. Мені цей дуже подобається, скруточка біла, отака. Тобто вона доволі жорстка, щоб не скрадувала наше клювання. І все, далі петля в петлю наш повідець. Тобто максимально делікатний, нічого зайвого, не плутається. Фідергам довший за нашу годівничку. Це, в принципі, і є основне правило, щоб не плутався монтаж. Він в мене, в принципі, для цих, скажімо так, цілей і слугує, тому що я розумію, що риба зараз буде мала, тобто плотвичка. Ось. І мені не треба фідергам, щоб знаєте, дозволив рибі максимально відчути насадку, знаєте, щоб і не відчувати нашу годівничку або що або наш шнур. І не для того, щоб, знаєте, якась крупна риба в мене не зірвалась. В мене фідергам я завжди ставлю саме на падіння покльовка. З фідергам я ставлю завжди саме, ого, яка гарна. Саме через те, що буває плутається без його, і це дуже зручно. І, звичайно, якщо клюне на 0,1 якийсь підлящик, то навіть такий грубий фідергам він все одно доволі класно справиться. А це щось таке пристойне. Чи це так б'ється плотвичка? Ні, це плотвичка також самого розміру, але просто доволі дика. Клас. Це в нас 5-й закид, 5-та рибка, точніше рибка тут 3-я, а клювання 5-те. Можна сказати, фактично класна спортивна рибалка. Боже, в мене так мерзнуть руки, що я не можу нормально зняти гачок. Ще коли миєш їх в воді ох, Боже, як же холодно. Треба йти по чайок. І бачите, правильно я прийняв рішення не діставати другу палку, тому що дійсно я би просто не встигав за двома, а враховуючи, що і так холодно, то в мене просто руки були постійно в воді, то одну перезакидаєш палку, то другу, миєш руки, тобто максимально холодно, некомфортно. І те, що бере на падінні, це також радує. Риба теж товщі є, так як гачок довгий, з повідцем. І годівничка легенька, то падає воно відповідно доволі повільно. Гачок сам теж легенький. І бере на падінні. Але це хороший знак. Розкажу, хто не бачив минуле відео, що я робив. Я так само починав. Так само клювала дрібнота на падінні. Пізніше, коли я половив певний час і вже трішки корма попадало на нашу точку, я вирішив укрупнитись. Тому я просто вкоротив трішки повідець, щоб наша насадка доходила спокійно до дна. Почав давати трішки крупніші насадки. Тобто я давав одну пінку або один опариш і закривав мотиликом. Тобто сам опариш і пінка не працював, а працював мотиль. Але опариш, пінка, вони чисто як для презентації слугували. І в результаті це дозволило збільшити інтервал клювань, але збільшити розмір риби. Тобто
підійшла крупніша плітка з дна і підійшов підлящ. Сподіваюсь, сьогодні зробити абсолютно однаково, тому що це працює, тобто висновки якби в мене зроблені були з минулої риболовлі, сенсу гратись, там щось вигадувати нове я не бачу сенсу. Просто будемо робити абсолютно те ж саме. Зараз пограємося трішки з такою швидкою дрібною рибою, а потім, якщо в мене десь буде пауза, можливо, інтервал стане довший, тоді я опущусь на дно і буду пробувати збільшувати насадку. Як бачите, дощик знову капає, знову некомфортно, доводиться мокнути, мерзнути, але така рибалка. Зараз доволі спокійно, тобто вітру практично нема, десь там приблизно 3 метри за секунду. От. І течії тут немає жодної, тому максимально класно, помітно клювання. От. І риба, не сказати, що якась дуже обережна, судячи з цих клювань. Видно, дуже голодна. Тому що навіть плітка дрібненька відчувається дуже приємно, знаєте, як на течії. Вон, покльовує, покльовує. Ну давайте. Є. Що це так? Знаєте, кожна плітка так б'ється шалено, що в мене здається, ніби там батони по 200-300 грам плюс. Але це насправді там дрібнота. А, це взагалі окунець, друзі. Тебе, братан, не очікував побачити. Це маленький, жадний окунець. Ти взагалі клюнув чи ти зачепився? Я щось не можу поняти. Не бачу, де гачок. Ні, ти клюнув. Це вже дуже поганий знак, що там є окунь, тому що, може, знаєте, і відлякати мирну рибу, якщо хижак підійде. Сподіваюсь, обійдеться. Можливо, просто зараз така кормова база маленька, що риба конкурує дуже сильно. Ох, яка клівака, бачили гарна? Вам мало б бути видно гарний загібчик. Зараз ще почекаємо одного. Це така невнятна клівака. Натягнуло, відпустило. Нам треба таке 100%. Бо мене то тішить, що кожен закид клівака, але реалізація поки не 100%. Ще не зрозумів, чи в гачку діло, точніше, чи в повідці довжині, чи ні. Будемо бачити, поки не міняємо. Але якщо справді буде не так дуже добре видно і буде багато заглотів, то будемо робити повідець коротше, десь сантиметрів на 20. Так, ніби щось дьоргає потрошки. Я думаю, що вона вже там сидить просто. Єсть, рибка єсть. Хоча в нас і ковзаючий монтаж, тобто не самозасікаючий, але рибка, якщо гачок нормальний, нормальна презентація, подача, вона без проблем сама засікається, її просто треба дозасікти. Ох, як б'ється добре, що це таке? О, то ця вже плотвичка гарна. Він треба, знаєте, буде мою підсаку розкласти, тому що зараз хто його знає, підійде десь підлящ випадково, або не випадково. І я його не достану. От. Треба все ж таки на всякий то випадок розкласти. Бачите, плотвичка ще одна є в нашу колекцію. Ох, як же ж холодно. Кайфи, кайфи. Звичайно, я обожнюю літом посидіти, порибалить. При тому, що літом,
кльову не дуже часто є, коли сонечко і все, але зато сидиш, кайфуєш, шикарна погода, тепло. А зараз що? Кльов є, а от здоров'я сидіти не так багато. Спробуємо для експеримента додати одненьку пінку червону. Подивимось на кілька закидів, чи збільшаться в нас інтервали кльовак, чи вплине це на розмір риби, чи ще рано буде додавати пінку. Побачимо. Я сьогодні готувався, що можливо знадобляться підрізочки, тому в мене є опариша. Десь 5 пачок, тобто вистачить, щоб трошки попідрізати. Але поки нема потреби. Таймер особливо немає сенсу ставити, тому що коліє насправді швидко, я так ставлю, то помічаю, що не більше 4 хвилин. Тобто це вже потолок 4, і то 4 це тому, що я десь там хожу, намагаюсь десь то чай поставити, то там батарею замінити і все таке. Ось. А так то на ділі клює або на падінні відразу, тобто до 30 секунд, або там такого в районі 2 хвилин. Бо коли я бачу там на 4-й, то скоріш за все це воно клюнуло давно, а я просто там відволікався і тому не бачив. О, побачите, як я казав, тут така добротна клювака, знаєте, такі приємно. Я вам скажу, реально, ця плотвичка, така вже голодна, така вже дика. Таке відчуття, ніби я на течії ловлю, тому що на течії набагато потужніше відчувається дрібна риба. От. Або це справді зараз щось просто підійшло, типу невеличкого підлящика, або це просто плотвичка така бійка. Тому що я ж... Ой, друзі, підлящик. А я не встиг підсаку дістати. Ну що, спускаємо фрикціончик наш. Будемо втомлювати. Я ж то думаю, що щось воно дуже дивно веде, як для плотвички, тому що воно так в бік вело. Зараз будемо пробувати його. На себе я, звичайно, не візьму, але треба його, можливо, трішки втомити, бо він дуже ривками такими йде, не хоче здаватись. А нам все ж треба його втомити. Хай подихає, трішки подихає, вдихне повітря. Це взагалі класична штука, якщо ви особливо якусь рибу велику берете, щоб вона подихала. І вона, коли так подихає, вона трішки втомлюється і можна буде вже її просто підтягнути. Що я і зроблю зараз. Без всякої підсаки, якщо не зірветься. От зараз в мене подихала. Я от зараз візьму, ще трішки ослаблю і буду пробувати, друзі, підіймати його просто максимально. Тобто ще хай подихає, ще. От, схема максимально проста. Правда, в мене тут берег трошки високий, на жаль. Але я спробую його взяти. Ох, друзі, як це складно. Максимально складно дотягнутись. Є. Друзі, перший підлящик. Ні, все ж таки треба перезакидувати швиденько і йти по підсаку. Боже, так холодно, що я не можу втримати навіть. Руки мерзнуть. Тому притисну до землі та зніму. Взяло ідеально, чесно, ідеально. За верхню губу, на краюшку. Тому міняти нічого не буду, все супер. Супер все, крім погоди. І знаєте, це як завжди є така штука, то, що погано для рибака в плані погоди, те добре для риби. І так десь воно є. Весь слизенький.
Ох, Боже. Як же холодно. Так, першим ділом соплі заберемо з повідця. Тому що це відлякує рибу. Не знаю, чи запах, чи просто візуал, але я знаю, що не можна. Всі так кажуть, і я також підтримую. Риба цілком може відчувати десь якісь свої, я не знаю, може запахи в цій слизі. І якось налякатись, насторожитись. О, блін. Ох. І це, друзі, це ж був перший закид з пінкою виходить. Пінка, 3 мотилика. І у нас підлящик. Ну що скажу, значить, все зробив вірно, значить вже можна сміливо додавати на гачок пінку. Адже коли був просто мотилик, то клювала дрібнота. А перший закид з пінкою, як я й казав, дав нам підляща. Я не очікував, що це станеться так швидко. Гадав, треба зачекати. Але якщо рибка є, то хай буде, не треба зволікати. Гачок також збільшувати не треба, чудово нам малесенький засікає. Враховуючи, що підлящик був, я напевно скоро візьму, дам підрізочку, щоб якось більше зацікавити його. Тому що кормом я не буду сильно якось давати, я не хочу якось перегодовувати, я не буду там робити якісь докорми. Тому що і так темп доволі швидкий, риба бореться за кормову, так сказати, базу. Тому, в принципі, все ок. Але треба щось вигадувати, тому я просто дам підрізочку, навіть трішки цілого. Ледь добіг, щоб замінити батарею. Тож щось швидко дуже сіла. Як знову клювака. Що у нас? Підлящик знову маленький. Ну супер. А я досі не встиг взяти підсаку. Ну йой, що ж це таке? Нам ж треба гарну фотку зробити, показати уловчик. Так що, сподіваюсь, ти нікуди не дінешся, братан. Подихай. Не кипішуй, подихай. Тому що я тебе так не візьму. Дихай, дихай. Молодець. Молодець, спокійно. Друже, спокійно. Я тебе якось візьму. Можливо, якщо вийде. Ой. Ох, не дотягуюсь. Ох. Фу, блін. І так мокрий. Ох. Ну, ладно, що зробиш. Реально, дуже активний кльов. Не маю навіть можливості нормально дістати підсаку. Знову взяло гарно. За край губи. І що радує, кожен закид клювання. Абсолютно кожен. Тобто не було жодного закиду без клюваки. Ніколи б не подумав, що така активність буде
під кінець листопада. Це для мене справді неочікувано. Опа, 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 яка гарна клювака, який загіб. Але походу нема нічого, бо воно на мене йде. Ні, є рибка. Але таке відчуття, що вона йде на мене. Напевно, знов підлящ. Але я взагалі не відчуваю. Або рибка мала, або вона просто так на мене активно йшла. Це що не бачу? Це плотвичка. Ні, це просто плотвичка. Ну, пристойненька, гарна. Плотвичка. Ну, дійсно, поки найбільша серед сьогоднішніх. Також гарненько. За низ губи, бачите, що не брешу. По насадочці скажу, то що в принципі я вже й говорив на минулому відео, що пінка суто для презентації. Тобто от в мене зараз, як бачите, а можливо не бачите, дві пінки не тронуті, а от два мотилика, які були повністю з'їздені. Тобто бере вона суто на мотилика. Але от для кращої презентації от треба саме от піночка, ну або опариш там, що є. Так, треба замінити. Ох. І це, друзі, я тільки годину сиджу. Годину рибалки, кожне клювання, на кожен закид. Але я навіть не встигаю, тому що поки бігаєш одне, друге, десь взагалі хочеться погрітись, ну, блін, тільки хоч сісти в машину, розумію, що зараз риба клює, ну, таке кайфово, но важко. Ладно, перезакину, зроблю потяжку, бо там або пусто, або є риба. Ну так, да, є риба. Ну, знов щось добре б'ється, або крупніша плітка, або підлящик. Не розумію поки. Скоріше за все підлящик, бо давить. Ну не дивно, що на весь басік тільки я один такий дурний рибак, який може психанути і в таку погоду і пору рибачити. Так, ну окей, підлящик. Підлящик. Що дарма я підсаку діставав. О. Угу. Опа. Фух. І цей, всі так гарненько, за губу, Боже. Ну все прям як то кажуть, по підручнику. Бачите, +1 в колекцію нашу. Так, сподіваюсь, ви вже підписались. Тому що я ж не просто так сиджу. Мені хочеться також щось отримати від вас. Тому що з мене контент. А з вас якась активність, друзі. Тому давайте, не лінуйтесь, підписуйтесь. Тим паче я сезон закривати не збираюсь. Тобто я відкрив якраз таки сезон саме холодної води і буду намагатись по можливості виїжджати. Без особливого бажання, але треба тримати скіли в формі. Так, що там у нас? Плотвичка. Пойдет. Нормально. Ох, плюс до нашого акваріума.
Цю риболовлю можна було б назвати ідеальною з точки зору кльову, тому що кожен закид, клювання. Інше питання, чому не кожен закид риба, бо я відволікаюсь, то одне, то друге. От. Загалом не дуже комфортні умови. От і все. А так як риболовля була спонтанна, то якби не підготувався. Знав би, що так буде, врахував би все, взяв би дощовик, взяв би собі на крісло нормальну якусь підкладку, щоб не мокло, якийсь піджопник взяв. От. Ну от, є рибенька. Б'ється гарно, але не під лящик. Все ж плітка. Чи це підлящик маленький? Ні, це просто гарна плітка. Знаєте, от вже стільки рибинок витягнув, а повідець досі навіть не скрутило. Ну, реально вгору. Хоч і не ідеальні повідці, вони насправді мені не дуже подобаються. Хоча поки це найкраще серед того асортименту повідців, які в мене є, вони реально найміцніші. Але треба буде скоро замінити, тому що не можна на одному повідці так довго, все ж рано чи пізно підведе. У мене був вже ж кожен закид виходить клювака. От, ну, звичайно, я там не за всім слідкував, але факт в тому. Як тільки припинився, скажімо, такий інтенсивний дощ, у мене вже 2 закида, чи навіть 3, без жодної клюваки, я просто перезакидував, насадка ціла. От. Тобто, реально, як тільки дощ послабився, все, кльов ніби і вмер. От. По суті, в мене було таких, півтори години, стільки зараз. По суті, в мене було таких 1,5 години доволі такого потужного, гарного кльову, за яким я не встигав, не міг встежити. А зараз тишина. От. Таке от спостереження, вплив дощу. Зараз спробуємо знову вернутися до того, що було. Я заберу пінку, поставлю просто 2 мотилика. Перевіримо, чи все ж таки дрібна плотвичка активність не втратила нашу. Ну що, все ж таки риба на просто мотилика є, нікуди не ділась, тому можна назад вертатись до нашого мотилика з пінкою. Тому що нам все ж таки треба не просто дрібнота, а щось цікавіше. Я зробив якраз підрізочку тільки що. І опаріка нашого таке максимально дрібно нарізав. Заб'ю тут буквально там на 2 годівнички, може 3 буде. Перевіримо, чи допоможе це зараз нам повернути знову нашу якусь крупнішу рибку. Тому даємо пінку, 3 мотилика. До речі, в годівничку також разом з нашою підрізочкою дам теж того мотилика трішки, щоб він торчав з нашої годівнички. І подивимось. Почекаю навіть довше, якщо буде потреба, там хвилин 5. Зараз все одно в таку пору нема сенсу там темпувати, просто якби кльов дозволяв це робити, то і сенсу чекати не було. А зараз, якби затихло, то треба підзачекати. Ще попробую таку штуку. Я помічав, так як я ж, у мене є кліпса, але я ловлю не завжди саме на той орієнтир. Я часом прокидаю лівіше точки і правіше точки. Це часом корисно, тому що
ну, дивлячись, звідки риба підходить, плюс часом буває рибка тримається десь далі, тобто саме далі, чим наша там приманка і корм, от така от штука є. От. І часом буває, дає результат, коли ну, по крупній рибі, типу ляща, коли прокидуєш десь не точку, а от радіус цієї точки, там лівіше, правіше. От. І в мене, в принципі, от, підлящі, деякі з них якраз такі і були піймані правіше від точки, тобто я пробував її обкидувати, от, результат давало. Зараз я кинув суто в точку, наступний закид я якраз кину правіше. Якраз відійшов до машини, хотів чайку налити, і покльовочка якраз на цей закид перший з підрізочкою нашого опарика. Цікаво зараз поглянути, якщо зараз ну, все ж таки клювання продовжується. Чи допомогло це нам саме от якусь крупнішу рибку приманить, чи знову буде якась дрібненька плотвичка. Ну, зараз ми побачимо. Але це мене радує, тому що сталася певна пауза в кльові. Я перевірив, повернувся до дрібної насадки, дрібна окей, працює. Хоча і не так швидко, як раніше, але все ж працює. А зараз повернувся до того, що працювало на крупнішу рибку. Плюс наша підрізочка. І клювання сталося не швидко, пройшло десь 4,5 хвилини. Але клювання було. От і не витримав, друзі, мій повідець, який я так і казав, що треба вкоротити і замінити. Тому що він вже почав там біля гачка крутитись і, в принципі, вже стільки риб витяг. І так і сталося. У мене був обривчик. Десь поки я був в машині, тому що ходив грітись. Не встиг, друзі, засняти вам покльовочку, тому що батарея сідала. Прийшлось знову поміняти, потім знову поміняти, тому що одна просто не витримала холоду. В таких умовах важко. Загалом підрізочка все ж таки спрацювала і дала нам підлящика. Продовжу на тому місці, на якому зупинились, тому що в мене були проблеми з батареєю до GoPro-шки моєї і якраз опустив деякі моменти. Підрізочка такий результат дала. У мене, правда, їх, самої підрізочки небагато було. Плюс я ще грався, пробував робити таку підхідку, хоча підхідка конкретно в таку пору, зараз вона неефективна, навпаки дає, я б сказав, гірший результат, тому що підрізочка вона дрібна, вона дає муть, вона приманює, риба в принципі не може якби наїстися якось, знаєте, це не є якась класна насадка. А от саме підкидочка, там паріка, пінки, воно навпаки у мене на точці сидить, риба нього їсть, а так як риба зараз така, скажімо так, вибаглива, то цього вистачає, щоб просто не чіпати мою насадку. Ось. Тому все ж таки краще підкидку не робити, а суто підрізку, байдуже, що це опариш, черв'як, але не більше. Єдина підкидка, мені здається, ефективна, це мотиля кормового, але зараз його майже ніде нема, принаймні у нас по рівному то точно немає. Ось така от ситуація. Взагалі, у мене риболовна сесія завершена, я трошки погрівся в машині, поки ще трошки по висновкам пройдусь. Як тільки затихла погода, припинився дощ, або навіть не так, він не те, що припинився, спершу він став максимально дрібним, таким, як, як моросить, потім просто така мертва тишина, от як зараз, бачите, навіть тобто вода максимально як дзеркало. От. І це якраз таки вплинуло на зміну в кльові. Кльов перестав, риба стала пасивніша, тобто клювання ще є. Час від часу, але вичікувати їх треба дуже довго. Причому як дрібна насадка, так і крупніша. Також помітив, що клюваки самі по собі стали такі делікатніші, ніби риба, знаєте, от така прям балована і не дуже голодна. Тобто ледь помітні, зараз клювака
Не знаю, чи було видно, ну така легесенька. І бачите, от таке клювання. Чуть-чуть дьорнуло і перестало. Ну, от зараз, бачите, я в принципі навіть бачу покльовку, зараз більш-менш. Але це все одно набагато пасивніше порівняно з тим, що було, тому що були такі добрі загиби. От. Ну, якось так. В принципі, я зараз витягую останню клюваку, останню може рибку, дай на тому все. В цілому риболовна сесія моя тривала трішки більше 3 годин, десь приблизно 3:20. Ось. Загалом ви підписуйтесь, я чекаю ваших лайків, ваших коментарів. Діліться взагалі, чи хтось ще не закрив сезон фідера. Спробуємо зараз зробити оцю останню підсічку. Чи буде там у нас риба. І можна вам показувати улов. Що в нас зараз подивимося? У нас плотвичка, ну це якраз наша фінальна рибинка, 16-та. А ось і наш уловчик. Ось є кілька підлящиків, більш-менш непоганих в міру, я б сказав. Друзі, випускаю нашу рибку.